Уже були відчутні зміни, що суспільство треба міняти. Учасник установчих зборів Народного руху України у 1989 році, голова Красилівської міськрайонної організації політсили Андрій Кухар пригадує, на період політичних змін працював в освітній сфері Красилова. На території Хмельницької області було заборонено, секретар обласний заборонив, типу, тут руху не буде. Ми напівлегально поїхали у Київ в приміщенні політехнічного інституту, організували Подільську краєву організацію Народного руху. Основна ідея – це незалежність України, донести до населення те, що ми далі не можемо йти разом із старшим братом, потрібно відпочкуватися і облаштовувати своє життя. Пригадує приєднання до Народного руху і членкиня центрального проводу Ємілія Німцович. Я перший раз попала на з'їзд, який відбувся в місті Києві. Мені дуже сподобалося, що молодий Народний рух розвивав цю українську Україну. І рухівці були всі такі молоді, гарні, сильні, здорові. І всі лозунги були такі: «Україна понад усе», «Україна починається з тебе». Доєднався до руху у 1990 році й теперішній селищний голова Летичева Ігор Тисячний. На той період, пригадує, був підприємцем, натхненний спілкуванням із рухівцями з області, створював Летичівську райорганізацію. Я родом з Тернопільщини. Мої батьки, як і по маминій батьковій лінії, були членами ОУН. І вся моя родина з одної і з другої сторони були за Уралом. Не то, що я не любив радянської влади, я любив Україну. Так був вихований. На запитання, чи вдалося за 34 роки стати таким представником української влади, якого він сам хотів бачити тоді, на початку боротьби за незалежність, Ігор Тисячний відповідає. Вдалося, треба сказати, вдалося. Взагалі, в 17-му році Летичів то був такий патріотичний осередок України. І в 40-х роках дуже велике було підпілля українських. І от тоді, коли ми це почали створювати, і люди почали згадувати. Той задав мого дядько, тітку, почали до нас, хто відкрито приєднався, хто не відкрито, але сьогодні Летичина – це є Україна. За незалежність України в Русі з 89-го року боролись тоді люди, для яких мета була вищою за власні інтереси, ба навіть за власне здоров'я, говорить перший голова Хмельницької обласної організації Народного руху України Лев Бірюк. І якщо треба, то борець що робить? Віддає себе на алтар, да, незалежності або своїх дітей. А в нинішній ситуації борців немає, тому що 24 серпня 1991 року ми отримали незалежність. Боротися треба за неї? Ні. Її треба захищати. Цими днями виповнюється 35 років з утворення Народного руху України політичної партії, що виборола відновлення незалежності України. Зараз для Народного руху на Хмельниччині основне завдання – підтримка Збройних сил України, говорить теперішній голова обласної організації Станіслав Мельник. Хто до нас звертається? Тільки хто звернувся, стараємося допомогти. Раз в місяць ми закуповуємо дрона. Ми збираємося на розширеному засіданні проводу, ми запрошуємо волонтерів до нас на збори, і наші хмельницькі волонтери завжди є, приходять, ми їм виділяємо кошти, то, що ми не знаємо, що вони можуть закупити, а волонтери закупляють різні теж товари, продукти. За його словами, наразі Народний рух на Хмельниччині налічує 246 членів. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.